Українські пенсіонери, які перебувають в евакуації за кордоном та отримують там матеріальну допомогу, зможуть також отримувати і пенсію в Україні. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики. Призначення в Україні пенсії виплачуються за правилами, визначеними українським законодавством. Якщо пенсія виплачується на банківський рахунок, в момент зарахування кошти стають власністю людини. І людина має право використовувати їх на власний розсуд. При цьому чинне законодавство не ставить виплату пенсій у залежність від того, чи одержує людина матеріальну допомогу за кордоном. Таким чином, виплати іншими країнами соціальної допомоги літнім людям з України під час війни не є підставою скасування отримання пенсії за вислугою років в Україні. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.